За серпень мені нарахували 66 гривень за 5 людей, які прописані в моїй квартирі. За 3 неповнолітніх і за 2 дорослих. Черкасець Сергій Лугеря показує платіжку за вивіз великогабаритного сміття. Чоловік має пільги як учасник війни на Сході і каже, що не розуміє, чому повинен сплачувати повну вартість. По-перше, в нас ОСББ. По-друге, хто формував тариф на вивезення, в мене виникло відразу питання. Третє – пільгові категорії, учасники бойових дій, ветерани війни, інваліди війни і інші пільгові категорії, які отримують пільгу, теж не враховані. Просто приходять платіжки людям. Сергій Лугеря додає, платити за цю квитанцію не збирається. Я ні з ким договор не заключав. Взагалі ОСББ договор ні з ким не заключала. Чоловік зауважує, коли робив ремонт вдома, послугу із одноразового вивезення сміття замовляв. І за машину я за вивезення заплатив, по-моєму, 250 гривень чи 300 гривень. І за смітник, там, здається, за те, щоб вивезти ще якийсь кошт. Тобто до 1000 гривень, але ж вийшла це все мені послуга. Але суть в тому, що один раз ти збираєш, замовляєш, машина вивезла. Голова ОСББ «Героїв Дніпра-81» Олександр Докучаєв розповідає про нарікання від жителів будинку не лише на відсутність пільг за послугу, але й на саму вартість. У мене в будинку дуже багато афганців, в них 100% пільга, як інваліди, учасники бойових дій. Їм поприходила повна вартість цієї послуги. Я приблизно взяв, от в мене в будинку мешкає десь 1200 мешканців, то це десь, грубо говоря, нові якості, потрібно з мого будинку тільки сплачувати 15 тисяч гривень за вивезення сміття цього негабаритного сміття в місяць. А ми раніше в Соснівську суд платили 2 тисячі гривень. Олександр Докучаєв додає, що не розуміє, що саме входить у цю послугу і чи не доведеться окремо доплачувати за вивіз гілля. Раніше суд вивозив і гілля, і листя. Зараз незрозуміло, ніхто документів не дає, буде вивозити гілля нова якість чи не буде вивозити, буде вивозити листя, чи нам за цю послугу з ОСББ окремо доведеться доплачувати. Засновник нової якості Андрій Бортник говорить, вартість тарифу 13 гривень 20 копійок за одного прописаного мешканця квартири – найдешевший варіант. Тому пішли по європейському принципу, що є місто, тобто певна територія. І всі мешканці, які проживають на цій території, сплачують однакову мінімальну суму за цю послугу. Андрій Бортник каже, що цю послугу можуть запровадити в інших містах. Цей тариф він буде у всіх містах України, тому що це зміни до закону, вони нові. Не всі міста ще провели конкурси, але ця послуга буде надаватися по всіх містах України. Ми звернулися за коментарем до заступниці міського голови Людмили Бурдоно з приводу нарахування повної вартості за послугу пільговим категоріям. Дивіться, ми на сьогоднішній день вирішуємо це питання, оскільки нам Мінсоцполітики підтвердило, що пільгові категорії мають право на пільгу і по великогабариту, як побутове сміття. Тобто отримали нещодавно відповідь Мінсоцполітики, тепер працюємо із департаментом нашої соцполітики, щоб вони почали таки людям нараховувати пільгу і на великогабаритне сміття. Людмила Бурдонос каже, що протягом місяця має вирішитися це питання і пільговикам здійснять перерахунок послуги. Ірина Хіленко та Мазгорозі. Новини на Суспільному. Черкаси.